печали и праздники. Но у нас пожизненно на всех печать одна, одноклассники. По земле растеряны девчонки, поменяли фамилии. Героини школьной, но никем не забыты идиллии. Спустя какое-то количество лет мы ищем, только не находим ответ. И что за сила такая держит и не отпускает последний школьный рассвет? Спустя какое-то количество лет мы ищем, только не находим ответ. И что за сила такая держит и не отпускает последний школьный рассвет? Чего не вернуть никак. Первое признание в любви, пусть неумелое, но в стихах. Спустя какое-то количество лет мы ищем, только не находим ответ. И что за сила такая держит и не отпускает последний школьный рассвет? Спустя какое-то количество лет мы ищем, только не находим ответ. И что за сила такая держит и не отпускает последний школьный рассвет? Знать и все вот так правильно.
підручники, уроки, екзамени. Заповітна мрія – свідоцтво. До речі, свідоцтво нам ще не вручили, тож заповітна мрія ще не здійснилася. А час летить від вечора до рання, в минуле вже немає вороття, і переносить пішкільного нас навчання до самостійного, дорослого життя. Шановні присутні, щирими посмішками, добрими поглядами, гучними оплесками вітаємо цікавих і кмітливих, усміхнених, веселих, жаківливих, простих, земних, красивих, яснооких випускників 2019 року. У відповідності до законів України про освіту, загальну середню освіту,
положень про державну підсумкову атестацію здобувачів у системі загальної середньої освіти, про золоту медаль за високі досягнення у навчанні, про похвальну грамоту за особливі досягнення у вивченні окремих предметів, про похвальний лист за високі досягнення у навчанні та на підставі спільного рішення педагогічної ради та ради навчального закладу наказую. Перше. Вручити свідоцтва про здобуття повної загальної середньої освіти випускникам 11 А класу профілю «Українська філологія» Бабаку Вікторові Андрійовичу. Станіславівну.
спорту України з спортивного туризму Цуцит Дарині Сергіївні. Thank you.
та нагородити похвальною грамотою за особливі успіхи у вивченні фізичної культури захисту вітчизни Почепа Ігоря Юрійовича.
Thank you.
Усі ми прийшли до школи для виконання особливої місії. Хлопці активні, спортивні, в міру агресивні і прогресивні. Улюблений шкільний предмет – перерва, коли життя б'є ключем, правда, іноді по голові. На уроках впадають в сплячку або піддаються глибоким розумом на тему. Що далі? Дівчата загадкові, красиві, в міру серйозні та капусні. Улюблений шкільний предмет – дзеркало. Люблять вирішувати важкі питання, головне з яких – у чому завтра піти до школи. Також люблять виконувати вправи зі стрільби, немилосердно сулюючи очима направо і наліво. Нам судилося пройти 11 найскладніших рівнів, досягти головної наміченої мети, знешкодити ЗНО атестатовича і перейти до не менш складного завдання, визначитися з місцем нашого подальшого перебування. А ви пам'ятаєте той далекий вересень, 11 років тому? Я не боявся йти до школи. А я так переживала, всю ніч не спала. Форму хотіла ще раз приміряти. А мене всі родичі проводжали, а потім зустріла вона, перша вчителька. Колись давно взяла мене за руку і повела в казковий дивосвіт, у світ добра, любові та науки. Найперша вчителька, що вчила жити. Читати вчила, буковка до букви. Приклала стежку за складне життя. Роки пройдуть, а ми вас не забудемо. Найперша рідна вчителька моя. Учителі найперші наші, рідні, подякуємо, складаємо в цей час за те, що щирість, ласка і вміння все краще віддавали для нас. Зустрінете інших, як ми, вже не буде ніколи. Ви душі відкрили, даруючи дітям знання, якими малими зустріли колись ви на школі, якими дорослими йдемо сьогодні в життя. Але ні, і вчителька вела нас перший клас. Повернемось у наші дітя і знову станемо
Звичайно, це він. Універсальний та багатофункціональний портфель. Портфель – це річ, яка з роками стає все менших розмірів, а у студентів він взагалі трансформується у зошит з ручкою. Взимку портфель може слугувати чудовими санчатами, а влітку – штангою для футбольних воріт чи самим м'ячем. Ще це – чудовий засіб самооборони, сховище іграшок, цукерок, бутербродів, а в майбутньому – косметичок чи цигарок. Через рік портфель стає скарбницею археологічних знахідок, де можна віднайти все – від вдало засушеного качанчика яблука до наборів різноманітних мандринових шкірок, вкритих небесно-блакитною плісневою залишкою бутерброда. Наступна необхідна річ в арсеналі шкодера – ручка. З кожним роком цей предмет викликає все більше здивування. Навіщо вона, якщо є клавіатура? Проте наївно було думати, що єдине призначення – писати. Розберемося детальніше. По-перше, копачок у ручки вдало присмоктися до язика. По-друге, верхню частину дуже зручно гризти, що стимулює діяльність мозку, а не втомовує голодик, дехто помилково вважає. По-третє, основна її частина легко перетворюється в найпоширеніше шкільну зброю – трубочку-плювачку. І четверте, найголовніше та найцікавіше – паста. Шляхом нехитрих маніпуляцій у вас буде вагома причина вийти з уроку. Щоденник? Що? Ну, щоденник. А що це? А що ти постійно ховала від батьків? Чіпси ховала, цукерки ховала, шоколадки. Та ні, пам'ятаєш? Книжечка така була, ще на початку року. Оцінки туди виставляли, подяки і зауваження записували. А-а-а. Щоденник? Річ необхідна, але таємнича. Має здатність з'являтись і зникати у найнесподіваніші моменти. Сучасні видавці намагаються зробити оформлення якомога привабливішим, але вчителі не завжди підтримують їх ідею. І нарешті вчителі. Вони створюють для нас бентежну казкову країну, сповнену відкриттів, пізнань, здивувань, спостережень. Вони невід'ємна частина нашої шкільної родини, без мудрості і досвіду яких не було б нас такими, які ми сьогодні. Закрой глаза.
через годину бачить плоди своїх турбот. Орач, сівач, хліборуб. Через кілька місяців милуються колосками і жменею зерна, вирощеними в полі. А вчителеві треба працювати роки, щоб побачити предмет свого творіння. Ми вдячні нашим вчителям за отримані знання та безцінний життєвий досвід, який отримали в школі. Адже ми вже не будемо приходити до школи з невивченими уроками, розв'язувати задачі, списуючи їх у сусіда по парті, робити домашні завдання під час уроків фізкультури, писати твори, вміло переробляючи тексти з Вікіпедії, відкривати двері школи чи класу після дзвінка.
чуйні, виведе дитинський з руки дитинства до юності, вкладайте в нас не лише знання, а світло своєї душі, тепло свого серця. Багато подій ви переживаєте разом з нами. Свій перший день у школі, мабуть, ніхто з учителів забути не зможе. Доброго дня, учні! Сідайте! Давайте познайомимось. Мене звати Гертруда Йосипівна. Ваші прізвища я буду зачитувати з журналу. Той, кого я назву, встає і говорить. Зрозуміло? Тут. Хто тут? Зрозуміло. Що тобі зрозуміло? Ну, прізвище в мене таке. Лєра, зрозуміло. Зрозуміло. Я зрозуміла, сідай. Я тут. А ти чого встала? Як твоє прізвище? Сідай. Добре, сідай, сідай. Хоча ні, вставай. Тут. А ти хто? Іра, вставай. Добре, вставай, сідай, а сідай, вставай. Ні, сідай, сідай, а вставай, вставай. Та ні, вставай, сідай, а сідай, вставай. Ху, та де ж вас таких понабирали? Ну, йо-майо. Я. Хто я? Йо-майо. Хух. Добре, сідай. Я тут. Ану, сіла. Я. Хто я? Соня, ану, сіла. Ану, сіла, сідай. Я тут. Сідай, кажу. О, господи, та йо-майо. Я. От морока. Тут. Хто тут? Катя Морока. Хух, сідай. Та я тут. Ану, сіла. Та тут я. Я не тобі, я їй, зрозуміло? Тут. Йо-йо. От морока. Тут. От біда. Я. Мирослава біда. Та надоїли ви. Ми. Хто ми? Брати надоїли. Прийшли влаштовуватися вчителем до школи. Наберіться терпіння. Зрозуміло? Тут. Ану, сіла. Я. Хух, урок закінчено. І школу закінчено. Цілий рік складала гроші, шикарне плаття собі купила, а за туфлі до того плаття 4 штуки відвалила. Манікюр у тьоті Олі, макіяж у тьоті Вєрі, і у церкві богиня, що спустилася з Венери. Ти королева, вийму знову, ти хочеш біжу і танцювати. А що там буде, обісне того, сьогодні свято, сьогодні свято. Контрольну дав і списати, а сходить сонце.
скільки енергії, мудрих порад, щирих слів, лагідних посмішок і витримки треба докласти, щоб виховати таких різних і не схожих між собою дітей. Тут присутні знавці теорії ймовірності успішності складання іспитів, люди, які легко визначають похідні учнівських відносин та інтегральні суми випускників. Люди, що кожного дня знають все про свій клас, навіть перебуваючи за межами освітнього закладу. Доброго дня! Як ваші справи? Доброго дня! Дуже раді вас бачити. А що ми? Ми, як завжди, слухняні, охайні, самостійні. Ми на вас так чекали. Я дивлюся, у вас так чисто в класі. Ви, мабуть, разом прибирали. Ми просто так боялися вас підвести, що прибирати почали, як ви тільки поїхали. А чому Кеша накритий? Кеша стомився і вирішив відпочити. Давайте йому не заважати. Я просто знаю, що він не любить спати. Що з ним? Не хвилюйтесь, він все в нормі. Краще, ніж раніше. Раніше? Та раніше на ньому хоч пір'я було. Нам здається, він був не досить сучасним. От ми й вирішили його прикрасити. Двічники, двічники, не вчать, не вчать. Що тут коїлося? Ну, просто Ірині Данилівні з 7 годин ранку. Двічники, двічники. Більші здавали. Достали, достали. Це ви його навчили? Ні, просто в класі. Каже, який у нас? Хороший. А 11 клас? Зайчики. А Тетяна Андріївна і Надія Андріївна? Класні керівники, зайчики. Українська мова? Пишемо тести, пишемо тести. А де ваша дошка? А де ваші штори? А ми їх вирішили випрати і здали в хімчистку. Туши, туши, накривай, туши. Що туши? Ви що, вирішили шторами пожежу тушити? Ні, ви що? Тут був невеликий вогник, зовсім маленький. Але це ж не ми. Прийшла... Двічники, двічники. Прийшла наша улюблена вчителька. І у нас виникла невелика дискусія. Ми її вона не витримала, і невеликий вогник пішов на штори. Ну з ким не буває. А дочка тоді ж де? В ремонт здали. В ремонт? Машина, машина. Ви що, виконали дочку на чиюсь машину? А так би клас згорів. Яким же чином ви збираєтесь компенсувати ремонт автомобіля? Тренажери, металобрухт, металобрухт. Що він каже? Який тренажер? Який металобрухт? Та не слухайте ви його. То він оголошенням в газетах начитався. І балакає тепер тут. Металобрухт, металобрухт. Здається, я зрозуміла. Спортзал знищили. Хто як не ми, змінить спортивне обладнання на нове. Я шокована. Тук-тук, тук-тук. Хто ще приходив? Ніхто не приходив. Тут порядок, тут порядок. Здається, я зрозуміла. Людмила Яківна приходила. Так, вона зайшла буквально на секундочку. Подивилася, що ми тут робимо, і пішла. І пішла? Так. Ми запропонували їй залишитись, але вона відмовилась і пішла. Аврал, прибирайте, прибирайте. Здається, я зрозуміла. І після цього всього почали прибирати в класі. Ну так, якщо б ми почали прибирати, ви б собі без кеші дізналися. Та я не про те. Ви хоч розумієте, що ви накоїли? Так, вибачте нас, будь ласка. Та я не про те. Ця борода папуг взагалі розмовляти не вміє. Що ви дивитесь на мене? Сам в шоці, сам в шоці. Все це, звичайно, жарти. А ми вас, наші любі класні керівники, любимо, цінуємо і поважаємо. Промайнули до жовтня і літа. Нас життєва ріка понесе. Але сьогодні хочемо сказати, щиро дякуємо вам за все. Сьогодні незвично, святковий мілий день. І ти найбільша, за всіх танцювальних в Грузії. Вітання і квіти, куплети і насень. Тобі називаю сьогодні всі друзі. Щасливо зіткнешся, і знову не знаємо. Вона чекає, шукає, я.
Завжди такі, трішки вперті, маленьким, сміливим дитятком, з допитливим поглядом на життя, тим маленьким пустунчиком і янголятком,
що змінив весь мій світ, моє майбуття. Ти пробач мені, сину, надмірну турботу. Поважаю завжди самостійність твою. Бути матір'ю – це найтяжча робота і найкраща, яку я безмежно люблю. Малиша, Женько, ти моя любов, моя рідненька. Ти прости за вчинки і слова, що тебе образили, бува. Ти пробач за ночі недоспані, за турботи і за хвилювання, за все, що тобі прийшлося пережити, щоб я зміг щасливо жити. Шкода в нататових плечах, і перші сльози в татові долоні, сувора ніжність в лагідних очах, і тепла сивина на його скронях, м'яка колючість рідної щоки, і посмішка в примінчиках любові, легенький дотик дуже м'який, і справжню мудрість батьківського слова. Листаю, доню, твій альбом дитячий, роки летять, мов тополиний пух. Тебе ще вчора запевняв я наче, ти знай, що тато твій найкращий друг. Вже такий дорослий рідний син, що скоро і вирити з-під рідного крила. Та я ніколи не забуду днину, як доля нам тебе в дарунок принесла. Які б шляхи в житті не були звивісті, ти, заповіт мій, пам'ятай, живи, дотримуй слова та живи по совісті, шануй родину, мову, рідний край. Я, батько, стану в житті людиною, знайду дорогу своє майбуття. Проте для вас я завжди буду дитиною, уже дорослим, а не малим хлоп'яним. Наші діти поза слівами. Но как же быстро пронеслись года, как птицы наши дети улетели из теплого семейного гнезда. Друг другу в трудный час вы помогайте, пусть бьется в так горячие сердца.
це рідні нам люди, рідніші у цілому світі нема. З батьками дитина захищена буде, і душу дітей не остудить зима. Два слова кривати, і серце радіє, пойти, наче пташка ясне набиття. Вони нам дай і натхнення, надію, найбільше у світі – це наше життя. Спасибі вам, наші батьки, за теплоту і любов родину, за мир і спокій у сім'ї, і за турботу щоротину, за вашу відданість святу своїм вже дорослим дітям, за людяність і добру, найдальше за все на світі. Така не схожа на усіх, вірвалася ти відверто в серце. І перші кроки я пам'ятаю їх, змінилися годинами в люстерці. Згадай, в дитинстві малювала ти, а я дивився на схожі руки. Загадав, щасливою була, щоб ти загадав у тиші скутій. Загадав у тиші скутій. Доню, доню моя, обійму я тебе, поцілую долоні, і ти знову маленькою станеш зі мною, доню, доню тебе відпускаю в життя, і нехай в твоїм домі любов не завжди моя буде з тобою. Тут репертуар у вас. Надо щось масове, більш сучасне. Тралівалі, тілі-тілі, ви дані, тілі-тілі, і то не тралівалі. Спокійно, Ваня, буде зроблено. Любов така, яка не має меж.
хорошо? А хорошо жить еще лучше. Why am I so emotional?
Давай, давай, Сашуня. Поїхав. Так сюди. Наші батьки. О! Задіте. Давай. Подивись, яка я кліп, тільки що дивився. Що твій кліп? Ось, дивись. Ух, йому. Оце загадкове жене приє збувається.
здоров'я власне. У кожного свій обрій і зеніт. Нехай любов'ю хмурі дні прекрасні благословляє небо наш політ. Цей випускник, немов прекрасне диво, ці квіти, посмішки, аплодисментів злива. І зупинився час, у скронях кров пульсує, танцює доля вальс, красиво так танцює. Танцює доля вальс, піднесено, натхненно. Хай все стадеться в нас не сіро, не буденно. Нехай звучать тобі, мені, у ній, у ньому, ті звуки чарівні, у ритмі чарівному. І кожне щастя мить, хай кожен з нас цінує, хай музика звучить. Хай доля вальс танцює. Thank you.
Бога в дюнах. Вічний поклик чи іронія долі? Не знаю, але в одному упевнений точно. Життя – це цікава подорож із дитинством в юність. Та самостійна, доросла життя. Ти розфарбуй веселою буття. Відкрий найкращі нам шляхи й дороги. Щоб світлим видалося майбуття. Ступай між шкільного порогу. Абетка, алфавіт від А до Я. Шкільне життя від формул до кохання. І скрізь тут я, моя шкільна сім'я. Мій світ, мій бал і сонце на світанні. Рухи за 20, майбутнє буде тихіше, сміється до.
Вип'ємо, хлопці, гарну ставку за жінками третю чарку. Любові козаки, будем жіночок любити і співати залюбки, будем жіночок любити і співати залюбки. Третю чарку наливай, наливай. Як мама класна А класу, як класна мама В класу відчують вас через спину і скажуть: мальчик або дівчинка, я тут по фамільну не буду казати, тільки хлопчик або дівчинка. Тому одна класна мама зараз поки присяде. Давайте там, А, Б, А. Хорошо? І так. Не Б клас, так? Б клас. З Б класу є бажаючі? Грубо можна, це дівчинка, ласково це може мальчик. Ну, поки запутаєте її, окей? Зараз перепутайтесь, подумайте, хто буде перший, хто буде другий. Итак, и еще одна, все инчи, не подказывай, будь ласка. У нас тут лотерея разыгрывается. Спонсор гнидницы, сказали, отдадут 100 долларов. А? О, первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестый. По черзі. Итак. Итак. Перший учасник гри підходить і треться, поки, де, поки я рукою не розкажу хто. Окей? Тоді зупиняє музику і власник він не каже хто. А, вони ще там на ній зипають. Так, Вадя, музику. Ти ж уже поміняється. Тримос, відмусиш мене. Дальше продовжуємо. Так, не дивимося. Це дівчина. Не спішіть, хай ще потрається. Ітак, дівчинки, ваші області узнали вже мальчика, дівчинку. Ну тепер, ви знаєте, можна так єлі-єлі доторкатися тепер. Можна тільки по плечам, можна нижче. Можна тільки волосами. Поїхали. Поїхали? Ще раз, Дівчинка, дівчинка. Дівчинка, і ще. Одна дівчинка, хай буде, да? По такому відчуттю, да? Так, давайте поаплодуємо класному керівнику. Але це не все, ви розумієте? Дорогі друзі, 11 клас АБ. Зараз класний керівник буде на тактильний дотик, тобто на відчуття, дізнаватися. Як звати? Максим. Слава Богу, на третій Максим, так? Що ж не здавай? Максим і попала. І так. Ви притулите до очей платок, а вони поміняються місцями. Значить, класний керівник дізнається за ушами, за носом, за очима, за волоссям, за бородою, можна за зубами навіть. Так, тримайте руки. Я скажу. Головне в уші попасти. Повернеться до смерти. Значить, вам необхідно потрогати 1, 2, 3, 3, 2, 1 і сказати, наприклад, Максим, Саша, або Саша, Максим. Ну тут спеціально можна Максим.
Очень красивый день. Я люблю. Шановні наші дітки, дорогенькі, наші діточки, перш за все ми зараз проведемо з вами процедуру прощання з дитинством. Групуючи доросле життя, потрібно починати свій перший крок з доброї справи. То ми ж вам, батьки, радимо і пропонуємо, і думаємо, будемо згідно. Зараз зібрати ці іграшки для дитячого будинку «Надія», підпишемо під вас лист, ви всі підпишетеся, відвеземо. Я думаю, ви не проти. Прощайтеся з дитинством, а ці іграшки ми передамо діткам-сиротам у будиночок «Надія». Почнемо своє доросле життя з першого гарного вчинку. Я думаю, що ви надалі будете робити такі вчинки якнайчастіше. Давайте, діточки, прощаємося. Ти цілий рік складала гроші, шикарне плаття собі купила. Ну а за туфлі до того плаття 4 штуки відвалила. Манікюр у теті Олі, макіяж у теті Віри. І у дзеркалі богиня, що спустилася з Венери. Ти королева! Випускного, ти хочеш двіжу і танцювати. А що там буде, о, після нього? Тобі плювати, тобі плювати. Лай, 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 лай
забив на все, коли лишалось два дні до свята. Позичив братовий костюм, єдиний галстук забрав у тата. Ти попрощався із дитинством, як той карасик пірнув на волю. Хоч то все смішно виглядає, але під впливом алкоголю. А ти король на випускному, ти хочеш двіжу і танцювати. А що там буде опісля нього? Тобі плювати, тобі плювати. Зустрінуть сонце, у кого ще лишились сили. А через рік уже забудуть, і з ким за школою курили, з ким на перерві цілувались, кому контрольну дали списати. Та сходить сонце, вам по 17, і вам плювати, і вам плювати. Ви королі на випускному, вам треба двіжу і танцювати. А що там буде опісля нього? Вам наплювати, вам наплювати. Дети вырастут однажды, в дом идут другой. Что казалось раньше важным, станет ерундой. Смеха детского не слышно, утром в садик не вставать. И уже не нужно тише дверь в спальню прикрывать. Время безжалостно рвет календарь. Дети взрослеют, уходят из дома. Дверь закрывает за ними печаль. Но, к сожалению, нельзя по-другому. И остаются только звонки. Мама, привет! Папа, скучаю. Сердце сожмется опять от тоски. Времени бег мы не замечали. В детском мире все всерьез, даже если понарошку. Больше смеха, меньше слез. Кто плохим был, он хороший. Не спешите подрасти, так прекрасны годы эти. Приезжайте погостить к маме с папой, чаще дети. Время безжалостно рвет календарь. Дети взрослеют, уходят из дома. Дверь закрывает за ними печаль. Но, к сожалению, нельзя по-другому. И остаются только звонки. Мама, привет! Папа, скучаю. Сердце сожмется опять от тоски. Времени бег мы не замечали.
Діти зрослеють, уходять із дома. Дверь закрывает за ними печаль, но, к сожалению, нельзя по-другому. И остаются только звонки. Мама, привет. Папа, скучаю. Сердце сожмется опять от тоски. Времени бег мы не замечали.